Саші сказав, що в досить таких важких умовах, коли у нас окупована 80% території Запорізької області, я сказав, що ми не маємо шансу програти. У нас повинна бути золота медаль. І то для нашої України то дуже важливо. То дуже важливо, тому що збірна у нас виступила гарно, непогано, але недостатньо було потужних результатів на цьому турнірі. І то було якби то була місія. Думаю, що для УФК, Української Федерації карате, та медаль є, окрім того, що вона просто золота, є ще духом тієї перемоги, яка буде далі. Привіт, друзі! Слава Україні! В нас пройшов наш турнір серія А, який відбувався в Каїрі. І сьогодні ми з тренером з Запоріжжя, одним з тренерів збірної, тренером чемпіонки, з Анатолієм Михайленком, хотіли би поговорити про те, як відбувався цей турнір, як відбувалися ці змагання і як виступали наші українські спортсмени. Отже, добрий день! Добрий день! Розкажи, будь ласка, нам про взагалі про турнір, як ви туди, скажімо, добирались, наскільки це все було зараз в тих всіх умовах складно. Ну і взагалі поговоримо, як пройшов турнір, як виступили наші спортсмени. До речі, хотів би з самого початку привітати тебе з дуже крутим результатом, класним, крутим результатом. Дякую, дякую. Розказуй. Добралися ми, як завжди, через зараз все це через кордон, через Польщу. Невеликою командою. У нас було 13 спортсменів. Вони всі якось по-різному добирались там, так? Так. Ну, не було можливості разом, тому що хтось займається в Європі, тренується, хтось в Україні. І тому було дуже важко якось разом організуватися і виїхати. Ось і звідти, з Варшави, ми вже стартували до Каїру і досить спокійно добралися. Готель як був? Готель був досить добрий. Добрий не той, що був в останній раз у нас на прем'єр-лізі. Чи... А де вона була? Також в Каїрі восени. І всі пройшли зважування. Скільки спортсменів від України 13, виступало? 13. 13 спортсменів, так? Давай конкретно поговоримо по певним категоріям, це так, щоб ми не займали і ефірний час, і добре, це добре. Було максимально так. Дивись, підемо по тих спортсменах, які в нас, скажімо, провели найменшу кількість поєдинків. Це в нас було, здається, це Вероніка Борисан, 55 кілограм, да? Вона провела один поєдинок, і Валерій Сонних, він в категорії 84 кілограми, Константин Цимбал до 84 і Олександр Косяк, це плюс 84, вони всі провели по одному бою, про що говорить наша прес-служба. Як взагалі їх виступ? В категорії мінус 55 у нас виступала спортсменка з Дніпра. Так, Вероніка. Вероніка Борисан. Це в неї вже друга серія. Перед цим вона виступала у Памплоні, де зайшла в тішальну сітку. Там досить непогано себе показала. Так. На цей раз в неї вийшов тільки один поєдинок з спортсменкою з Франції. А як склався цей поєдинок? Там був цей рахунок 1-1, так, Ханте і по Ханте. І те, що ми бачили, ми як сподівалися, що там буде наш Ханте, але чогось так пішло. Тому що вона той бій весь її якби пресувала, намагалася відігратися. І наприкінці там зняли Сеншу і 1-1. Валерій Сонних і Константин Цимбал, обидва в мінус 74 кілограми. Що можеш про них сказати? Ну, ці спортсмени йшли паралельно. Микола дав мені завдання працювати з Костю. А, з Костю? Так, а сам взяв Валерію. І йшли паралельно. Як казав тренер Кості Миколай, так? Сираковський. Так, Сираковський, що йому завжди везе на сітку. Зараз на топчики попадає, так? Так, це з самого початку його кар'єри. У нього завжди дуже цікава сітка. Та. І перший поєдинок, загалом сподівався, що пройде, тому що показав він себе досить впевнено. І було багато на початку моментів, де він реалізовував хороші бали, як на мене.
мене, але судді там не підтримували, викидували один бал, ну, один флажок там на Юко, на Япон. А він дуже одиночними працює, насправді я от за ним спостерігав, так, так. Він в нього серії немає, тому зараз в сучасному карате трошки важкувато йому. Мається на увазі, йому треба от більш серійну якусь таку роботу. Ну, я казав, що треба там, він заходив з руки, що треба додати ногу, там зайде, не зайде, а то таке вже, але допрацьовувати можна було, допрацьовувати можна було. І вважаю, що там насправді 3-4 моменти, дві руки, кидок був гарний, нога була на трибали, але чомусь судді цього не помітили, але або не захотіли там. Добре, а сонних як? Сонних йшов паралельно, я той перший бій, я його, чи другий бій, перший я бачив, ну, досить впевнено провів, досить впевнено, трошки розганявся, так поступово. Ну, теж, мені здається, що теж до серійної роботи трошки треба більше, це все-таки так. Він такий. Ну, працює сконцентровано, працює досить непогано, потужно. Так. А момент, який там в другому поєдинку був, то наприкінці бою. Якщо б там по Хантей, то його перевага була б. Ну, да. Ну так, так, так ми це бачили, але там вже судді б рішали. По косяку? Що там Саша? Ну, Саша в своїй манері? Трошки важкий був в роботі. Пропустив на самому початку Япон. Зразу відігрався. Кидковий 4, так, 3 або 4 там флажки підтримали. Суддя привів на цей чкоку на наказання. Ось. І після цього він почав досить швидко горіти, намагався відігратися, але, можливо, ще як-то витривалості не вистачає, або давно не виступав, треба набирати форму. Ну, так. Я думаю, і не тренувався, що нормально. Так, так, ну, як, то, так то, воно має бути. То, мабуть, це одна із причин, чому так. Взагалі, знаєш, практично їхнє місто зараз це так, окупована є. Територія. Зараз дуже він важко. Зараз та. Він зараз там десь в Полтаві, там постійно і так далі. Добре, в нас є виступавши Денис Копитко в 67 кілограм. А що можеш про нього розказати? Ну, то, на мій погляд, один з самих яскравих спортсменів. То єдиний, хто 4 бої фактично провів і лишився близький до медалі був. Так, і досить розумно, досить впевнено, гарно працював на ногах, переміщення, зміщення, відчував дистанцію, набирав бали, добирав дуже добре бали, бачить наперед. Угу. Ну, він хороший, я ж безпосередньо якби там і тренуюсь, слідкую за ним, то він так зараз набирає. Насправді я думав, що зможе, що буде, зможе. Та, а то японець вже за вихід в фінал, якому він програв в останньому, да, поєдинку в пулі. Він з ним наборовся. І то японець програв мураканцю. Ну так, ну я з Денисом говорив про це, говорив, Дені говорить, що бензин закінчився. Можливо, каже, тому що він дуже рухливий, дуже багато. Ну зараз трошки будемо з фізикою працювати, тому я думаю, що буде все так, нормально. Я думаю, в нього досить таке. Що в нас наша молоденька Адріана Панчук, мінус 50 кілограм, це представниця Одеси. Така цікава дівчина. І, досить цікава, та і перспективна. На теперішній момент вона тренується в Польщі. Угу. І тому... А де, в якому клубі? Я не питався. Ну не в Мацика там, ні? Ні, в Лодзі. Я не питався, вона в Варшаві. А, в Варшаві десь. Так, мабуть, в Варшаві. В Варшаві то складно, в Варшаві там мало є. Так, і мабуть, це є один із факторів, причина, чому результат не той, на який можна було сподіватися. Але перший поєдинок провела впевнено, керував той поєдинок Кирил Кирсанов, тренер з Дніпра. Тому що я виводив наступну Плашевську Юлію. Ось. І другий поєдинок вона програла спортсменці з Японії. Ну а далі вже по сітці там було три наші спортсменки з України в одному пулі. А я знаю, вони потім всі, і утіж взяли. Всі попались на ту японку, яка вже потім зайшла у фінал. Ось, і потім попали в утіж. Так. Ну, трошки по швидкості, по реакції недостатньо. Хватало було. Тому що та японка досить швидко
дистанцію скорочувала, і у Адріани не було можливості, вона просто не могла реагувати. Під японців треба спеціально готуватися. Да, вони це специфічна робота, вони дуже швидкі скорочені дистанції. Тому на собі вже і просто на підготовці треба ловити. Так. А з японцями завжди. З японцями дуже важливо нанести атаку перед їх атакою. Так, да, на випередження чуть-чуть. Да, це дуже важливо, бо якщо цей момент пропускаєш, японці – це ті люди, які ловлять завжди в задній точці. Вони ніколи не працюють одним ударом, це постійно бам-бам-бам-бам-бам. Да, вони завжди тебе, да, вони тебе завжди закидують. Їхня задача – тебе закинути в задню точку і працювати це. Якщо європейське карате від передньої точки ми працюємо, то японське зовсім по-іншому. Ну, якщо знайти до них ключик, це взагалі без яких проблем, вони рішаються. Так. Анна Проценко, 55 кілограм, вона так само провела три поєдинки. 55 кілограм, три поєдинки, так. Я її виводив всі три поєдинки. Угу. І то така спортсменка, я з нею не перший раз працюю, що вона досить непогана технічна, але дуже емоційна. І ці емоції заважають. Так, я це зауважував так само по ній. Мішають так слідкувати правильно за поєдинком, відчувати суперника, не горіти наприкінці поєдинку. Ось, ну якби перший бій... Коротше, багато кіпіша там? Багато, але перший непоганий. Вона досить непогано контролювала свої емоції і розійшлась, якщо не пам'ятаєте, там 1-0. Другий поєдинок пройшла вже... Впевнено. Ну і у третьому з японкою та ж сама проблема, дуже велика швидкість і неможливість спіймати той самий момент, який зможе... Тому що неправильно виставлена дистанція. Тому... Так. Хоча, да, за рахунок дистанції можна було б все ж таки спіймати момент. Окей, добре. Віктор Стефанюк, 60 кілограм, чернівецький спортсмен. До речі, щось я там на фотографії дивився, десь у нього там щось коліном було, у нього якась травма. Перший бій виграв. Досить впевнено. А потім вийшов на цього на єгиптянина, який дійшов до фіналу. Ага. Ось, і... А його тут Наутіш, да, його зацепив? Він його Наутіш не зацепив, тому що там такий момент був, вони зійшлись коліна в коліно. Віктор впав і якби підійшли бригада докторів. Підійняли, він там реально больно. Це в то коліно, що травмоване, так? Дуже больно було, боляче. А після цього трошки там постояв хвилину-другу і сказав, що буде продовжувати, але впевнено себе не відчував. І другий раз вони знову зійшлися, він взяв бал 1-0. Впав і там вже далі піднятися самостійно не зміг. І... Коротше, він по травмі вибув фактично. По травмі, але теж міг йти далі. Ну, Вітя хороший спортсмен, хороший, і йому бажаємо швидкого відновлення і далі працювати на благо України. Так, Саша Злобін, 75 кілограм, теж три поєдинки провів. Так, Саша то такий прикольний. Чудний, дуже чудний. В нього свої приколи перед виступом, як треба там розігріти, як його вдарити. Там. Свій ритуал. У нього так, свій настрій. Головне, щоб це приносило результати, ось, завжди так, говорю. Так. Якби, ну, я все робив, що для нього потрібно було. Він мені багато чого розповідав, як він там настраюється і як він працює. Вийшов перший поєдинок, відпрацював непогано, бачив моменти, реагував на них. Там дуже непоганий хлопець був. Який фінал потрапив, так? Потрапив в фінал. На ногах, на руках дуже добре працював, але Саша відчував ту дистанцію і на останній секунді. Майже там до хантей ми дійшли, і на останній секунді. Хоча... Ну, я думаю, що хантей був би проіграний. Був би проіграний, так. Тому наша задача була на останніх секундах бал. Все ж таки той бал взяти. Да, спочатку його трохи втомити і у другій половині вже реалізувати той бал на руках. Через сторону, да. І він якраз пішов через сторону і зловив ту ногу. Ну, я поняв. Ось, і потім він в утішилці був, так? Да? Він так, я так розумію. Один бій виграв і потім програв. Один бій виграв непоганого спортсмена. Тож там, знову ж, вважаю, що під час поєдинків потрібно горіти тут, а тут холодний розум, тому що тоді ти бачиш багато моментів, ти працюєш креативно, якщо ти можеш працювати, да, і можеш розкривати моменти, коли ти
емоційно заряджений, то ці емоції тобі заважають бачити. Просто наступний раз йому скажу, щоб менше редбулів пив. Тоді буде гаряче тут і холодно тут. Бо інакше не виходить. Ну і виграв він Саудіта і потім програв марокканцю. Ага. Який, наскільки я знаю, мені казали, виступає у категорії -67. І з ним зустрічався той у нас Гнат. Угу. Ось. І у нього є тільки кізамі і інколи нога. І оті всі кізамі. Це марокканців часто це достатньо. З таким длиннющим випадом, длиннющою рукою, нереальною швидкістю, то все було майже. Ну, це марокканський стиль, тому. Так, так. З цим треба справлятись. 90% людей починають свої атаки з передньої руки, так. Тому треба. Хоча, ну, три поєдинки, то. Ні, дуже непогано, дуже непогано. Так. Соломія Кміть. Вона провела два поєдинки, один виграла, один програла. Так, так. Ось, ну, вона йшла паралельно по іншій сітці. І з нею працював Оля. Микола. Так. Ну, перший бій я бачив. Ну, не важко було. Вона розігрувала. Так, так. Відчувала її, вона казала, що її знає, ну, там, бачила. Uh-huh, uh-huh. І досить впевнено вона і прийшла. А другий бій з італійкою. Uh-huh. Ось, ну, там вже паралельно йшли поєдинки, і такого аналізу конкретного дати не можу. Ну, 1-0 програла. Окей. І в нас ще одна спортсменка була в 50 кілограм. Це Ольга Василенко. До 50 кілограм, два поєдинки. Що по ній? Вона вже виступає також другий раз. І у неї перший бій якраз з тою японкою, яка зайшла в фінал. І він був такий на великій швидкості. А Оля така, що працює, якщо так правильну дистанцію вибирати, дуже добре ногами, але ті ноги не давали можливості якби японка реалізувати. Тому що дуже велика швидкість, збиває з ніг і просто не вистачає. Рука завжди летить швидше, ніж нога. Так. Нога несподіваніша. Не вистачало просто відчуття моменту. Програла. Mm-hmm. І потім попала в утішальну сітку, і також в першому поєдинку у нас було три українки, наші спортсменки, і одна єгиптянка. Mm-hmm. І та єгиптянка зустрілася з Ольгою, і там також програла Оля. Понятно. Ну і тепер переходимо до тих спортсменів, які в нас були медалі. Це в нас перша бронзова медаль, яка зайшла, це в нас Юлія Полашевська в категорії до 50 кілограм. Що можеш по ній сказати? Тому що, ну, в принципі, взагалі дуже якісна, хороша спортсменка. І тренується вона під керівництвом Діми Нігатурова. Що можеш по ній розказати? Як взагалі в неї все складалось на цьому турнірі? Ну, імпонує мені ця спортсменка. Вона досить заряджена і зосереджена. Вона, напевно, з тих всіх п'ятдесяток така сама заряджена і фізично. Правильно, да, слово так. Заряджена, фізично і зібрана, і підготовлена, і її вистачає до кінця поєдинку. Це ось, ну, круто, це треба, до речі, тим дівчатам з 50, я думаю, що з неї в тому плані брати точно приклад. Так, і бореться до останнього. Бореться до останнього. Вона ті емоції контролює, вона дуже емоційна, але досить правильно керується тими емоціями і в правильне русло їх направляє. Проходило досить впевнено. У неї був перший бій з спортсменкою з Бразилії, вона 3-2. Зіграли з нею. Там я той бій не бачив, тому що паралельно працював і з нею також працював на той момент Микола. Потім дві єгиптянки ми, то вже я її керував, розійшлися 3-0, 1-0. Угу. Ті ноги досить добре, саме за рахунок швидкості обіграли, тому що на ті ноги вона досить добре входила, заходила в клінч, там вже реалізовувала технічні дії свої. З японкою зустрілися за вихід в фінал. Вона піймала її. Перший раз вона дозволила вдарити, ну, не відчувала, а на другий раз вона досить добре її, ну, вона зрозуміла, що можна її бити, як ви кажете, на випередження, і та не встигає. Угу. Просто не встигає. Так, якщо їх випереджати, там нема шансів. І вона якраз має велику швидкість, відчуває ту дистанцію і добре заходила. Ну,
На жаль, програла, і вже у поєдинку за третє місце вона виграла єгиптянку. І... Ну, впевнено там спрацювала. Дуже впевнено, да. Дуже впевнено, дуже класно, і то був такий добрий, крутий бій. А скажи мені, от взагалі оце от процес, коли бронзові матчі разом з утішиловкою в один день відбуваються, мені здається, що це тяжко для спортсменів. Ну, мовно кажучи, там, провести там, ну, там, три поєдинки, і потім ще за бронзу, ну, це трошечки ну, так воно... Трохи, енергозатратно трошки. Трохи таке є, тому що тобі приходиться проходити заново, все ну, да. Це заново проходити. І в той самий день, просто зовсім інші емоції. Все-таки на медальні поєдинки, в тому та й прикол тих медальних поєдинків, що на них типу, треба ну, якби налаштовуватись правильно. Правильно і, та. Ну не знаю, мені здається, що все-таки то не зовсім правильно це. Ну, на жаль, зараз так, як буде далі. Добре, Юлію, вітаємо з перемогою, вітаємо так само і тренера Діму Гатурова, дуже хороший і цей, і зауважуємо, що дійсно спортсменка дуже заряджена на результати, і зараз на чемпіонаті Європи так само від неї чекаємо позитивних результатів. Я думаю, що в нас взагалі цього разу на чемпіонат Європи досить потужна команда така їде, і маємо велику надію, що все складеться як якомога краще для нашої команди. Ну і переходимо до нашої чемпіонки, до, скажімо, до вишенки на цьому торті, який називався серія А в кар'єрі Олександра Шолохова. Як на мене, то одна з найдисциплінованіших спортсменок, до речі, твоя вихованка. Що можеш розказати взагалі до неї? От який шлях в неї був до того золота? Тому що ми знаємо за фінал, всі знаємо за останні 5 секунд, то для всіх спортсменів буде, до речі, такий от момент, що боротись треба до останньої секунди. І поки ти дихаєш, і поки ще є там на тому табло якісь там нуліки так. З одиничками, то доти треба хірячити йти вперед. Так. Що про неї розкажеш? Ну, шлях до тієї медалі був такий досить цікавий, тому що у нас остання медаль була на такому досить потужному турнірі, то в Памплоні в Іспанії, також на серія. В січні. Бронзу вона тоді стала? Бронзу, так. Ну, там вона працювала досить впевнено, тому що там ще під моїм керівництвом було. Ну, вона вже, зауважимо, що довгий час вже вона тренується в Польщі, да, три місяці. І фактично ти їх так дуже мало бачиш. Я їх майже не бачу, я з ними спілкуюся по телефону і бачу їх поєдинки. Тому тренеру Мацику з Лодзя великий респект і дякую. Так, низький уклін, тому що там велика робота була зроблена. Я бачу їх тільки на виступах через телефон, коли вони б'ються, мені знімають, і я можу якось коментувати, бачити, якийсь аналіз робити, так, або поєдинків після вже змагань. Ну і на цей турнір я вперше секундував з початку війни свою спортсменку, і для мене то було досить і цікаво, і як я від себе цього не чекав, важко, емоційно. Угу. Емоційно, тому що той стрес, який переносить тренер, ти до нього звикаєш, а коли немає довгий час тих змагань, ти знову сідаєш за коучбокс, як перший раз, і то ну, концентрація і емоції, ну то дуже важко. Ну, спортсменам це не зрозуміти. Я завжди говорив, що коли тренер сидить, що якщо спортсмена там пульс 200 ударів, але він рухається, в нього є цей, то ми сидимо на стільчику 200 ударів, і ми не рухаємося. Так, треба то в собі тримати. Для здоров'я в майбутньому, там, коли ми будемо олдами, це скажеться 100%. Тут без всяких цих. Ну, пам'ятаєш, ти коли приїхав, я тобі задав питання саме перше, ти кайфанув? Та не те слово, такого ще таких емоцій тут, ще тут, ти розумієш, тут, тут була отака от цей. Тобто так, спочатку 5-0 горіла, так. Потім вона дає надію тобі, так, знаєш. Так, потім ще й перемагає. Там можна взагалі було на тому стільки. Ще до того. У нас тут такі рахунки. У неї були. Ну, перший вона якби змагалася з цією спортсменкою. Я її не керував, мабуть, десь або в Словакії, або в Польщі. Вона з італійкою зустрілася. Ну, 3-0 її зробили. 3-0, так. Вона її знала, вона казала, що та робить, і ми під неї вже підлаштувалися, і якби з нею спрацювало досить впевнено. Після цього була єгиптянка, і там є також 7-5 рахунок. То. Дуже було важко, тому що та нога, ста рука, ста єгиптянка, яка боролася також до останньої секунди, і там був переломний момент з ногою нашою на Япон. Тому там, ну, а єгиптянка та стала третьою? Чи ні? Та єгиптянка я вже не відслідковував. А ні, вона не була. Вона не була на п'єдесталі. Та.
Ось, це був перший такий момент важкий, тому що там, ну, єдине, що я побачив у Саші, що вона на мене дивиться і каже, все, все буде добре. Ось, ось до фінального поєдинку в плані налаштування... Вона тренера заспокоювала. Так, і коли були ось, ось ці важкі моменти, я ж її не бачив в Португалії. На прем'єр-лізі. Я її не бачив на Європі. Вона вже має якийсь досвід, той, якого я не бачив, так? Якісь емоції переживала. Можливо, той опит, якого я не знаю, і мене не було поруч, дав їй вже якусь впевненість в своїх силах. Так. І вона розійшлася з нею добре. Потім казашка, яка вибила японку. І вони зустрілися, ну, японка також досить потужна, і та казашка з нею розбиралася досить впевнено. Ми зустрілися з нею у фіналі групи і вибили її 3-0. Хоча там такий бій був, там заруба, ну, заруба була, ну, як любить Саша, там було все. Саша контакт на максимум. Так, да, драматику таку. Так, ну і Мараканка. Мараканка — це півфінал, да, був? Так, Мараканка півфінал, і там прилетіла така добра. Фатіма Хаджа. Так, добра нога. І насправді вона достойна спортсменка і могла бути у фіналі, якщо б не наша нога. У Саші є такий момент, що ці ноги, скринча, ці ноги ніхто не чекає. Да, так, і там вона вилітає, не розумієш звідки. Ну, да, дуже класно. Ну, я тобі скажу, і сітка така в неї, ну, тобто вона там Італія, Єгипет, Казахстан, Марокко, да, Японія. Та. Я так думаю, що це, ну, якби сказати, що це якась сіточка там на слабенькому вискочила, вообще не сказати. Дуже, тобто там серйозно, так. Там дуже серйозні поєдинки, та. Ну, і фінал. Ну, і фінал. Ну, фінал ми всі знаємо, всі бачили. Я думаю, що це один з таких самих найдраматичніших там фіналів було. Єдине, що я для себе особисто, я просто не поняв дії японки, тому що, ну ладно, вона вже тут ногу першу получила, та, ну, типа, далі лишатись ті дистанції, далі цей, ну, але Саша молодець, що до кінця. І, до речі, і це у Ромаваші, яке вона останнє зробила, ну, його реально і не видно навіть на екрані. Він не зрозумілий, і він був досить важкий, він так якось прилетів, несподівано, взагалі, не для кого несподівано, і досить жорстко, що японка там, якщо на перший, я сам не побачив, він так ось, якось зайшов зі спини, я думав, ну, та, там та, рука, та, не рука, то той, я його добре бачив, як та голова відлетіла, ну, там досить хороший удар, але він такий несподіваний був. Ну, і можу сказати, що то майже до тих 6 секунд залишалося. До останніх 6 секунд, то в мене вже руки опустилися. Я думав, що там вже неможливо. Так, тому що Сеншу 5 балів, 3 у нас 3. Ми говорили, вона горіла дуже сильно. Да? Вона на початку така виходила, якби впевнена. А коротше, тактику вона проіграла. Поєдинку взагалі вона була сама не так, своя, вона так не працює. Так, те, що відбувалося, але не виграла концовку. Так, виграла концовку, коли та нога перша, то фарт. Якийсь, ну фарт не буває просто так. Там думаю, велика фарт... праця була зроблена. Ну, так, вона просто до останнього боролася. Ну, нам повезло, я так вважаю. І... Спорт такий є, тут або везе, або не везе. А японка, вона просто звикла до того, що Саша пропускає, вона досить вдало, влучно і сильно б'є. 2 китки було, але не було реалізовано добування у японки. Вона досить жорстко її била об татамі. Я думаю, що вона просто, як то, пренебрегла. Ну, я поняв. Недооцінила. Моментом, недооцінила. І там вже шаг вперед, шаг назад. Вона думала, що там все буде добре. Ну, клас. Але... Я, чесно кажучи, дуже емоційний момент. Я дуже тішусь за тебе, що ти як тренер пережив ті емоційні моменти. За Сашу дуже тішусь, тому що, кажу, це одна з моїх найулюбленіших спортсменок. Тому, ну, отак от, одна бронза, одне золото, отак виступила наша збірна на цьому чемпіонаті. Ми, звичайно, на цьому турнірі, ми, звичайно, вітаємо головного тренера Миколу Сираковського, тому що я завжди казав, що оця от збірна наша доросла, це ще збірна, з якою працювали, скажімо, там інші тренери, да? Ну, Коля так само, а оця от молодіжка, це вже от якраз то, що, з чим треба буде Колі працювати в майбутньому. І вона показує, що молодіжка має потенціал. Єдине, що нам дуже хотілося б, щоб бачити чоловіків, да, щоб вони ще заходили на п'єдестал. Ну, бачите, чуть-чуть там десь не повезло Денису Копитко, десь міг він там добратись до цієї медалі. Ну, я впевнений, що
от як Саша, я їй зразу написав коментар, що перемагає не той, хто сильніший, а перемагає той, хто бореться до кінця. Тому я думаю, що ті люди, ті спортсмени, які будуть іти і боротись до кінця, з жорсткою своєю роботою, з гарячим серцем і з холодною головою без редбулів, тоді буде все гаразд, і все буде, і українське карате завжди буде наверху. Я тобі дякую, і дякую, що ти в нас такий є, і дякую, що піднімаєш запорізьке карате, розширюєш географію, тому що перед тим в нас фактично серії А були, ну, призери мали багато медалів, там Анжеліка Терлюга, Станіслав Горуна, здається, по одному разу Чеботар Валерій і Тарашанка Андрій. От, ну, там Анжеліка з Станіславом, вони там трошки більше, здається, там Анжеліка 4 рази, Станіслав 3 рази вигравали це. І тут географія, вона вже розширилась, не тільки Київ, Чернівці, Львів, Одеса, ще й тепер Запоріжжя. Тому рухаємося далі, і я бажаю тобі на тренерській ниві тільки успіху. Дякую тобі, ми тобою тішимося, ти великий молодець. Дякую вам. Дякую.